Доброго ранку, друзі. Продовжуємо говорити про спорт. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас. 14-й тур української прем'єр-ліги з футболу. Про нього сьогодні буде йти мова, тим більше, що стартує вже завтра, буде розподілений порівну відповідно три матчі у суботу і три у неділю. Це буде цікаво, тому що один з поєдинків це звичайно класичне протистояння українського футболу. Але про все по черзі степ. Басте подож розпочинається тур 14-й тур о 14, 14 0-0. Гра цифр у Маріуполі. Маріуполь буде приймати арсенал Київ. Це буде е, цікаво. Сподіваємося, що так само е, цікаво, як і на папері буде і е, протисняння Олімпіка Донецька проти львівських Карпат. Команді В'ячеслава Шевчука Олімпіку є за що боротися так само і львівським Карпатам, тому що досить невизначена доля в них протягом всього сезону, але звичайно. Без перебільшення, без зайвого пафосу, і відверто ми всі чекаємо перш за все протистояння Динамо, Київ та Донецького Шахтаря у Харкові на стадіоні «Металіст» гірники будуть приймати динамівців Києва, класичне українське дербі, все українське, звичайно, тому що дві найбільш титулованих команди і найсильніші команди нашої країни. ну, як Мінімум двох останніх десятиліть. Ми всі розуміємо гранди українського футболу, навіть те, що різні нині ситуації у обох колективів, тому що Шахтер на першому місці 34 очки динаміці вже на 5 пунктів відстають на другій сходинці. 29 очок. Особливо проблеми без того посеред неприємного сезону додало для команди Олександра Хацкевича. Це те, що вони не змогли не просто переграти Львів перед власними трибунами, власними болівальниками але поступилися ще одній львівській. Команді на своєму полі з рахунком 0-1, але тим не менше терпіння у Ігоря Суркіса, президента киян, поки що є, і він не звільняє тренера з Білорусі, хоча багато зболівальників на це чекають. Але фактично навіть говорять про те, що буде останній шанс, це якраз гра проти команди з Донецька проти Шахтаря. І якщо тут не буде перемоги, а буде, скажімо, поразка, то можливо буде новий тренер у Киян, хоча Хацкевич дові. Що можливо він і має проблеми протягом сезону, але з ким він вміє грати, так це проти донецького шахтаря. Є перемоги і в суперкубку, і в чемпіонаті України, що давало непогані надії на сезон. Але ось так прикро для киян, те що вони можуть обіграти донецький шахтар, але не можуть обіграти команди калібру львівських Карпат, скажімо, чи того ж. ФК Львів, які без перемог над Динамо мали дуже і дуже складний сезон. Але сам матч вирішить. Ми його звичайно чекаємо завтра, о 17.00. В неділю теж буде на що подивитися. По перше, Олександрія Десна, Олександрія на третьому місці йде і чекатиме безумовно осічки кияна, аби наблизитися впритул до команди, тому що лише три очки розділяють два колективи з Києва та з Олександрії. Далі ФК Львів буде приймати Ворскло. Ну а за. Перший тур дуже цікавий, протистояння Одеського чорноморця та Луганської зорі. Можливо, також претендує на звання одного з найбільш цікавих, принаймні, в неділю. Тож слідкуйте за українським футболом і також будьте з нами. А наразі про спорт це все. Я Ігор Мартиненко вдячний вам за увагу. Бажаюся найкращого Та кажу перемагайте!